це відео Володимира Букатки. Суддя Роман Грицак оголошує рішення. Суддя, спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому обвинувачення щодо порушення Володимиром Букаткою правил карантину суд не підтвердив. Суд прийшов до висновку про те, що перебування на прибудинковій території без ознак дитячого майданчику, воно там не було облаштоване, не є громадським місцем. Також Анна Мостецька розповіла, на якій підставі суд схвалив обвинувачення щодо Володимира Букатки у непокорі правоохоронцям. Обвинувачення, яке пред'являлося по здійсненню непокори працівникам поліції, знайшло своє підтвердження, оскільки, як бачається із матеріалів справи, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, дійсно був без засобів індивідуального захисту. Він не пред'явив документ, який посвідчує його особу, у зв'язку з чим працівниками патрульної поліції, відповідно до вимог закону України про національну поліцію, було запропоновано йому пройти у відділок для встановлення його особи. Він відмовився від цього, у зв'язку з цим були застосовані спецзасоби і його було примусово доставлено. Володимир Букатко каже, згідний із рішенням Тернопільського міськрайонного суду, який відхилив обвинувачення у недотриманні правил карантину та перебуванні у стані алкогольного сп'яніння в громадському місці. А щодо підтвердження обвинувачення у непокорі правоохоронцям, Володимир Букатко оскаржуватиме його в апеляційному суді. Це він зможе зробити, як тільки йому нададуть копію рішення суду. Але я буду оскаржувати це рішення, тому що як може бути здійснена непокора законна вимога поліцейським, при тому, що тобто не було порушення ніякого. Тобто тому я хочу скасувати цю 185 статтю, оскільки вона не ґрунтується на якомусь порушенні. Я зайшов в канцелярію, написав заяву, щоб мені надали рішення суду, сказали про те в 4-10 числа. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.